На війну з мигалками запорізькі даївці рушили в зону АТО. Всі 15 добровольці на схід їдуть, аби на звільненій від бойовиків території пильнувати ладу на шляхах. Наши сотрудники именно нацелены и проинструктированы и обеспечены именно в таком порядке, чтобы защитить себя, своего товарища и, как говорится, в полном составе вернуться в свой родной край. У бойових діях ці чоловіки участі не братимуть та в разі потреби, кажуть, жезло ладні змінити на автомат. Повністю всю екіпіровку, бронежилети, каски, все є, все в порядку. У зоні АТО інспектори пробудуть місяць, потім керівництво обіцяє ротацію. Нині у звільнені міста міліціянти їдуть з усієї України, бо більшість тамтешніх так званих правоохоронців перейшли на бік терористів і тікають разом із ними. Тож стежити за порядком там нема кому.